Буває таке, що цілий день стріляють і ночі. Це приватне подвір'я пані Валентини. Жінка показує, як залатали наслідки обстрілу. Вікна закрили плівкою, а зруйнований дах накрили брезентом. На стінах споруд залишились сліди від уламків снаряду, що 2 місяці тому поцілив у будинок сусідів. В той день стріляли, дуже там повредили, 8 гаражів згоріло в нас. І це саме брат їй позвонив і сказав, що Ніна, зайди вдома. Вона тільки зайшла, каже, я тільки зайшла. І зразу залетіла цей снаряд касетний. Із жахом той день згадує пані Валентина. Каже, із 24 лютого звикли спати як солдати, постійно прислухаючись, що відбувається. Звук страшний, дівчатки, дуже страшний. Воно таке впечатлення, що тобі валиться все на голову. Це ж побило весь шифер же тими касетами. А ми спали, і вдруг почали стрільби. Я чую, що туди стріляють. Я кричу чоловікові, давай тікати в підвал. А він каже, я нікуди не піду. Якщо б ми вискочили, якщо б він зразу схватився, ми б якраз під роздачу на віранді попали. Тому що ми як на віранду вискочили, воно вже все обвалилося, стекол повно. Під ногами стекло торохтить і тріщить. Кожен день бахкають кашни. Кожен день. Ну а як прилетіло після цього, так взагалі до нас в село, то це просто жах був. Ми не могли з хати вийти, бо через те, що в мене всі вікна повипадали, і закрило мені двері. Я не могла відкрити двері. Кричать мені, ти жива, я жива, кажу. Тільки я двері не можу відкрити. Після пережитого пані Галина виїхала із села, але за 3 тижні повернулася. Каже, не впоралась із тугою по рідному дому. А також треба готуватися до зими. Його роду все ж треба вибирати, і гарбузи, буряки, картошку, ну все вбрали вже. Дуже важко, дуже страшно. Ну ми, чесно сказати, питаємося жити як при мирному житті, щоб ну вже ж не впадаємо зовсім в паніку. Щось робимо, і хазяйство держимо, і закриваємо консервацію, городи. Поки не стріляють, як стріляють, тікаємо. Спочатку ховалися в підвал, але підвали в нас сирі, тут така не дуже, вони завжди були сирі. Сидимо в хаті. І що Бог дасть, та й молимося. Із початку повномасштабної війни із села виїхало 600 людей. Попри безпосередню близькість до лінії вогню, село забезпечене усім необхідним, розповів староста Сергій Сердюк. На даний момент село забезпечене електроенергією, газом, постачання є, і водо, і водовідведення. Бувають випадки відключення електроенергії, ну це в основному... Якщо розбивають лінії високовольтні, це не залежить від нас. Ну, спасибо робітникам і комунальних служб, і енергетичних служб, які своєчасно надають допомогу. І люди не дуже потерпають від цих питань. Всі люди, які мешкають на селі, отримують гуманітарну допомогу. У нас на території десь мешкає ще і 150 дітей. Їм теж надається допомога. От буквально на днях ми видавали і пакети для дітей. Альона Анталуха, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.